13.30 на годиннику. Інформаційний випуск новин. Вікторія Бондар. У Хмельницькому поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка, що на Проскурівській, облаштовують різдвяний ярмарок. Офіційне відкриття відбудеться 1 грудня. Зараз там тривають підготовчі роботи, розповідає заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. За його словами, раніше ярмаркували біля дитячого світу. Локації змінили в минулому році. Це буде поєднання культурної програми, що пов'язане з великою кількістю дат, які будуть до святкування. Тобто це і відкриття ярмарку, і День Андрія, і це День Святого Миколая, і католицьке православне Різдво, Новий рік. Тобто це такий набір свят, де буде безпосередньо до кожної з цих дат культурна програма. І так само це поєднання з культурою торгівельної програми. Перший сніг у Хмельницькому синоптики очікують 18 та 19 листопада. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, сніговий покрив, якщо і утвориться, буде невисоким. 18-19 переміщення циклону з півночі буде супроводжуватись опадом у вигляді снігу та мокрого снігу. І за рахунок того, що вночі температура 18 числа ми очікуємо десь близько 1-6 градусів морозу, опади можуть трошки покрити землю, але опади будуть незначні. Основні опади це перейдуть на 19 ніч і день. Там буде сніг, мокрий сніг і температура близько нуля, від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Хмельницькому до 30 листопада рух за 4 тролейбусними маршрутами скасовано. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, рух за тролейбусними маршрутами відсутній з 8 до 17.00 у зв'язку з проведенням робіт із омолодження дерев на Староконстянтинівському шосе на ділянці від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Через це знеструмлено та частково демонтовано контактну мережу. На період виконання робіт тролейбуси маршруту номер 17 здійснює об'їзд вулицею Степана Бандери. Рух тролейбусів за маршрутами номер 1, 1А, 3, 10 скасовано. Також змінено рух автобусів номер 22, 24А, 30, 32, 46А та 47. Дарунок Бога з такою назвою у Хмельницькій школі образотворчого та декоративного прикладного мистецтва відкрилась виставка світлин, присвячена Грузії. Про це повідомив один із її авторів – харківський фотохудожник Володимир Оглобін. За його словами, це спільна виставка з його колегою, фотохудожницею Оленою Довженко. Митці представили 76 світлин, відзнятих у гірських районах Грузії. Два роки тому я вже був в цьому місці, і мені дуже сподобалася глядач, дуже сподобалася така атмосфера, в якій захотілося ще розкрити цю дивовижну країну Грузію. І зараз на виставці понад 70 світлин, і всі вони відносяться до таких гірських регіонів Грузії, як Сванетія, Тошетія і Степанцмінда з величним Казбегом. Хмельницький художник Іван Юрков готується до виставки. Сьогодні він випікатиме емалі для палітурок кобзарів, портрети Шевченка різних років, картини за його віршами та жіночі прикраси. Свої оздоблені емалями шевченківські кобзарі та срібні сережки, каблучки й кулони з емалевими ставками він планує експонувати в обласному художньому музеї 7 грудня. Був такий випадок, коли я побачив заглянув книжку, валяється там, у парку Франка, де продають ті книжки, ті щось там. І от я її купив за 5 гривень. Саме дешевша була книжка. Оформив її гарно. І вона стала вже книжка, вже ніхто під ноги не кине. З вами працювала Вікторія Бондар. Новини Поділля Центр.